Виробляти екологічно чисту електроенергію, використовуючи альтернативні джерела без викопного палива та небезпечних викидів в атмосферу, в європейських країнах навчились вже давно. Так, на території Австрії діють 3100 малих ГЕС, які покривають близько 10% енергопопиту та забезпечують електроенергією 1 700 000 домогосподарств, а це більше 50% домашніх господарств країни. Цікава ідея поєднання електростанції на воді та зони відпочинку впровадження у місті Дорфмюле. Водозабірна частина діючої ГЕС створює заплави, які спеціально облаштовані та використовують місцевими для відпочинку. Міні-ГЕС виробляє електроенергію більше 120 років, а у 2004-му провели її модернізацію. Потужність збільшили 13 разів. З того часу вона виробляє в рік більше 10 мільйонів кіловат-годин електроенергії та забезпечує потребу понад 3 тисяч домогосподарств у навколишніх громадах. Під час модернізації австрійський енергопостачальник велику увагу приділив збереженню природного середовища, існування тваринного та рослинного світу. 15 років тому станція стала не лише виробником енергії, але й популярною рекреаційною зоною. Проект активно підтримали та долучилися до його реалізації не тільки керівники громад, але й самі місцеві мешканці та рибалки. Як розповідає пан Фукс, станція не приносить жодних незручностей. Станція зовсім не заважає, а риби достатньо. Є навіть форель. А це вже Італія. Щоб забезпечити усі потреби провінції Південний Тіроль у електроенергії, основний акцент зробили на відновлювані джерела енергії. За словами експертів, в Італії ГЕС надзвичайно поширені, і усі вони працюють з дуже високим коефіцієнтом корисної дії. Так, у регіоні Південний Тіроль діє більше 1000 станцій. Серед провідних місцевих компаній в галузі гідроенергетики – фірма, яка реалізувала більше 50 проєктів у Тіролі, Австрії, Швейцарії, Туреччині, Греції, інших європейських країнах та навіть у Південній Америці. Гідроенергетика в нас в Тіролі відіграє дуже важливу роль. Маючи дійсно велику кількість ГЕС, ми можемо забезпечити наш регіон повністю альтернативною електроенергією. В Європі гідроенергетика також є важливою. І країни ЄС намагаються перейти повністю на відновлювальні джерела електроенергії. Тут побачили та зрозуміли, маючи досвід з минулого, як великі електростанції, наприклад, вугільні ТЕС, обтяжують навколишнє середовище. Біолог Курт Кустачер вже десятки років працює в галузі гідроенергетики і проводить оцінку навколишнього середовища, а саме для будівництва ГЕС, водовідводів та системи штучного засніження гірських схилів для курортів. Каже, використання водних ресурсів – найбільш безпечний для навколишнього середовища спосіб утримання енергії. Ми знаходимося у гірському районі з достатньою кількістю опадів, річок, і якщо ми залишимо всю цю воду без економічного використання, просто текти можна, чому б і ні. Але я все-таки вважаю, що це відновлювальні джерела енергії, які постійно поповнюються. При цьому не використовуються інші природні ресурси. Тому я все-таки настоюю на тому, що вода є відновлювальним джерелом енергії. Крім того, кожна кіловат-година виробленої енергії ГЕС економить нам викиди вуглецю та викопні копалини. Сучасні міні-ГЕС повинні будуватись відповідно до нових вимог та потреб навколишнього середовища. За словами екологів, у минулому було допущено багато помилок. Будували велике водосховище, перекриваючи цілі долини, зводили дамби на річках, які блокували протік води. Зараз від таких схем вже відійшли. На сьогодні переважно будують гідроелектростанції дериваційні, які не перешкоджають природньому протоку води у річках. Тож, як ви бачите на прикладі, вода протікає і далі собі тече по рибоходу, завдяки чому риба може піднятися вгору. Також при правильному проєктуванні міні-ГЕС жодних проблем з відтворенням річкових організмів не виникає. З екологічної точки зору дериваційні станції впливають набагато менше на навколишнє середовище, ніж руслові. Тобто протічним станціям надається перевага над станціями з дамбами, в яких накопичується велика кількість води і при її скиді завдається шкода рибі. Проблеми з відтворенням мікроорганізмів та риб можливі в тому випадку, якщо при будівництві міні-ГЕС не враховуються санітарні норми води та рибоходи. Як ми бачимо, на цій станції є фіксована кількість санітарної норми води, яка не змінюється протягом всього року. І так само тече вода по рибоходу. Оцінює роботу станції рибний біолог. Ця інформація в подальшому береться до уваги при видачі дозволу на будівництво ГЕС. При будівництві ГЕС все повинно бути враховано. Думка про те, що при будівництві ГЕС не буде риби, є невірною при умові, що збережуться природні умови для їх існування, розмноження і мігрування. За словами експертів, сучасні станції не змінюють якість води, а автоматизація їх роботи дозволяє оперативно вирішувати будь-які несправності. Перевага наших станцій в тому, що їх робота повністю контролюється завдяки нашій системі управління автоматизації. В нашій системі передбачені різні види сповіщень. У випадку збоїв у роботі власнику станції відправляється сповіщення про стан роботи станції, завдяки чому він може вжити необхідні заходи для усунення несправностей. Розуміючи економічні переваги гідроенергетики, підтримують будівництво гідроспоруд і навіть беруть безпосередню участь у цьому процесі і місцеві громади.
Завдяки малим ГЕС ми забезпечуємо електроенергією гірські долини, що дає нам можливість зекономити кошти на будівництві електромереж в гори. У 80-х роках ціни на нафту були дуже високі, тому держава стимулювала розвиток альтернативної енергетики в Італії. Діяло багато великих енергетичних концернів, які використовували гідроенергетику і при цьому регулювалися виключно державою. Ці великі ГЕС були вже застарілими, держава дала можливість новим забудовникам розвиватися у сфері малої енергетики, використовуючи при цьому новітні технології, які дали змогу з маленькою кількістю води виробляти більшу кількість електроенергії. Вартість за електроенергію, виробленою такими станціями, сплачувалася і досі сплачується за так званим зеленим тарифом, а також самою вартістю електроенергії, яка регулюється на європейському ринку цін на електроенергію. Нині, коли ціни на ринку впали через використання альтернативної енергетики до 5-6 центів за кіловат-годину, вартість зеленого сертифікату на сонячні та гідроелектростанції впала в залежності від величини до 8-9-12 центів, тобто в загальному вона становить 14-18 центів. За словами провідних експертів, які працюють у Швейцарії, Італії, Греції, Австрії та інших країнах, хороші перспективи для розвитку гідроенергетики має і Закарпаття. Хоч Закарпаття в два рази більше, ніж Південний Тіроль, однак тут є дуже мало, лише декілька побудованих ГЕС. Тому потенціал в сфері гідроенергетики у вас дуже великий. Проєктанти в області гідроенергетики кажуть, кілька років тому їх запрошували для оцінки місць для потенційного будівництва ГЕС. Для мене це було захопливо мати змогу проєктувати ГЕС для України, а також познайомитися з менталітетом та людьми. В першу чергу, при плануванні об'єктів для України я притримуюся приписів та нормативів Італії, які є дуже високими, найвищими в ЄС. Крім того, в подальшій роботі мої проекти адаптуються ще й до норм України. Нещодавно гідроенергетичні можливості Закарпаття оцінювали словацькі водники. Зустріч уповноважених України та Словацької Республіки відбулась в рамках виконання угоди між урядами двох країн з питань водного господарства на прикордонних водостоках. В рамках свого візиту делегація оглянула і гідротехнічні об'єкти Закарпаття, зокрема міні-ГЕС Шипіт та Шипіт-2. За словами водників, такий об'єкт може бути прикладом, як при грамотному проєктуванні та у подальшому при правильній експлуатації водних ресурсів можна досягнути потрібного результату.